Мастильна ванна зранку спалахнула на заводі «Стальканат», що на водопровідній. Займання сталося на другому поверсі триповерхового виробничого цеху на площі 10 квадратних метрів. Через значне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору. Лише через півгодини від початку пожежі її вдалося ліквідувати. На щастя, обійшлося без травмованих.